У стані алкогольного сп'яніння відбувається 90% випадків сексуального насильства, 80% першого сексуального досвіду та 70% випадків незапланованих вагітностей, 60% зараження венеричними захворюваннями, 50% усіх дорожньо-транспортних пригод, 50% ситуацій розпаду сімей, 50% вбивств та 25% самогубств. Вітаю вас на каналі Caroline Space.ua, я його ведуча Кароліна, і я дуже вдячна вам, що ви дивитеся це відео, адже в ньому ви дізнаєтеся симптоми алкоголізму, наслідки вживання алкоголю, ви дізнаєтеся, як саме працює мозок, чому виникає та сама залежність до будь-якої психоактивної речовини. А також дізнаєтеся в кінці про самодіагностичні запитання, які ви самі собі можете задати, щоб дізнатися, є у вас проблеми з алкоголем чи у вашої близької людини. А поки я не почала, нагадую вам підписатися, поставити вподобайку та бути активним в коментарях, адже це віртуальне спасибі мені, що я дуже ціную, а також продвигає мій український YouTube для того, щоб квітнув наш український YouTube. Що ж, поїхали. Спочатку почну коротко про головне. Алкоголізм хронічний – це форма токсикоманії, що супроводжується вживанням речовин, що містять етиловий спирт та розвитку у зв'язку з цим хронічної інтоксикації. Це захворювання, що супроводжується з постійним патологічним потягом до вживання алкоголю, всіх речовин, де міститься, знову ж таки, етиловий спирт та розвитком абстинентного, похмільного синдрому. Що це за такий синдром і що важливо знати про нього? Абстинентний синдром може супроводжуватися як фізичними порушеннями, вони всі нам відомі, це головний біль, нудота, підвищена спрага, неможливість заснути або прокинутися, втома фізична і так далі. Ми всі знаємо ці синдроми, а також вони супроводжуються з психічною деградацією, постійними депресіями, стресами, почуттям провини, так, звинувачення когось і так далі. Абстинентний синдром виникає, оці всі негативні почуття, і більше, звичайно, не буду всі перераховувати, коли починає алкоголь виходити з організму, виходити з крові, та цей процес відбувається, коли організм намагається очиститися від алкоголізму. І, звичайно, так як це неприродній процес, наш організм не запрограмований взагалі в себе пускати такі токсини, а випускати їх тим паче. І, на жаль, або на щастя, вихід алкоголю з організму супроводжується дуже неприємними почуттями, які ми звикли називати похмілля, будун, тобто називати квадратна голова, стакани в голові б'ються. І коли ми припиняємо цей процес витоку токсинів із організму новою чаркою, ми цей процес зупиняємо, тому що знову попала нова доза в організм і, здавалося б, стає легше, і це ми звикли називати похміллям. Треба похмелитися. І оце почуття «треба похмелитися» виникає саме для того, щоб заглушити цей абстинентний синдром. І, як ви розумієте, цей процес може бути безкінечним. Що ще важливо знати, що алкоголізм ніколи не є проблемою одної людини. В родині, тобто. Мало того, що може бути таке, звичайно, що декілька людей, алкоголіків в сім'ї, і це, звичайно, вже зовсім інша проблема, і навіть якщо є лише один алкоголік в родині, страдати будуть всі. Тому що неможливо не бути задіяним в весь цей процес алкоголізму, навіть якщо ви знаходитеся в одній родині. Будуть страждати всі, психологічно, можливо, фізично, фінансово, так? Ніколи не буде спокою, ніколи не буде стабільності. Ось те, що важливо знати в першу чергу про алкоголізм. А також, якщо ви звернули увагу, я наголосила, що це захворювання. Саме тому, що алкоголізм і є захворюванням, часто потрібно діяти як можна скоріше, аби людину з туди витягнути, і далі ви зрозумієте, чому. Почнемо ми з ознак, які коротко я розкрию, для того, аби ви зрозуміли, в якому напрямку ми будемо рухатися і відразу могли себе діагностувати. Проте нагадую, що будуть саме діагностичні запитання пізніше. Першою ознакою є
втрата контролю над вживанням алкоголю. Наприклад, ви планували йти на вечірку та взагалі нічого не випити, або максимум походити з бокалом в руці, а на наступний день просипаєтеся з розумінням того, що випили бутилки, декілька келихів, відро. Тобто ви хотіли, але не зробили. Наступна ознака – це невдалі спроби припинити вживати алкоголь. Саме під час цих невдалих спроб, як правило, алкозалежний починає розуміти, що алкоголь – це захворювання. Тому що спроба була, звичайно, невдала, намір не мав шансів стати явністю, і людина, звичайно, засмутившись, продовжує пити далі і далі. Наступна ознака – це коли на алкоголь витрачається велика кількість часу. Зрозуміло, що це потрібно сидіти, пити, стояти, пити, зустрічатися з кимось пити або наодинці. І, звичайно, просто нестандартна велика кількість грошей, адже, звичайно, все це з чогось та коштує. Четвертою ознакою є постійний потяг до вживання алкоголю. Людина може бути твереза, але в її думках постійно пляшка, бокал, бажання випити, бажання прилинути до пляшки, бажання з кимось зустрітися або створити будь-які ситуації, в яких було би, так сказати, законно, екологічно випити чогось з вмістом етилового спирту. П'ятою ознакою є продовження вживання алкоголю, навіть розуміючи, що в родині, на роботі, з друзями виникають конфлікти. Появляється легенький супротив соціуму, де є конфліктні ситуації, недорозуміння, і десь там здалеку говориться, що можливо це з алкоголю, проте ніяких заходів для уникнення цих випадків не відбувається. Наступна ознака шоста випливає із попередньої, коли людина вже перестає виконувати свої функції на роботі, як батька, як мати, як дружини, як чоловіка, як працівника, як, не знаю, громадянина. Тобто всі функції перестають мати пріоритет в житті алкозалежної людини. І потроху, звичайно, вони будуть знепадати. Часто так буває, коли у людини може бути на роботі більш-менш стабільно, людина виходить охайна, вона доглянута і так далі. Але у сім'ї повний розгром. Уже дружина не хоче нікуди виходити, тому що знає, що по обличчю чоловіка буде видно, що він випивший, або інші такі і озирнувшись, чоловік наче бачить, що сім'я занепадає, майже весь час нещасливі. Робота могла би бути кращою, я не вкладаюся, але все це не зупиняє людину, і вона продовжує пити. Сьома ознака випливає з трьох попередніх. Це порушення, знову ж таки, всіх функцій людини в соціуму, на роботі, з сім'єю, але вона вже починає отримувати зворотній зв'язок. Тобто алкозалежна людина починає чути, що ти алкоголік, а тобі краще не довіряти, ти можеш запити, так? Сім'я постійно, жінка це буде, якщо це стосується чоловіків, до речі, на жаль, хотілося б повірити все чи ні, до алкозалежності більш всього схильні чоловіки, проте алкозалежність у жінок, вона дійсно майже невиліковна, тобто її дуже важко викорінити із життя людини. Якщо жінка була алкоголіком, то вона вже ніколи не зможе вживати алкоголю в цілому, якщо хоче налагодити своє життя. Так, це був легкий відступ. І сьома ознака, як я вже сказала, супроводжується зауваженнями інших. Починаються реально проблеми з друзями, вони уникають зустрічі, дружина там буде говорити про чоловіка, у цьому випадку дружина пиляє і так далі. Восьмою ознакою є вживання алкоголю, навіть знаючи, що потім це може створити небезпечну ситуацію. Сюди, звичайно, вживання водіння в нетверезому стані. Ось це ідеальний приклад, який підходить для того, щоб пояснити оцю восьму ознаку того, що є проблеми з вживанням, симптоми, так сказати. І дев'ятою ознакою є продовження вживання алкоголю, розуміючи, що наслідки вживання можуть бути фатальними. Наприклад, людина знає, що в неї є фізичні чи психічні проблеми зі здоров'ям, і кожна наступна чарка дійсно може бути останньою, проте вона все одно продовжує
вживати. 10-та ознака – це початок розвитку толерантності. Що це означає? Це, я впевнена, кожен, хто хоч колись вживав алкоголь, проходив це в молодості, там з друзями на собі помічали. Що раніше вистачало умовно понюхати пробку, і людина вже була п'яна. Потім їй треба було випити стакан, потім 2, потім 10, потім після 2 літрів людина відчуває, що вона не сп'яніла, переходить на міцніший алкоголь, нічого не відчуває. Оце виникнення розвитку толерантності, що у нас в соціумі прийнято вважати, та просто він міцний горішок. Він не міцний горішок, це скоріше за все спитий горішок, як би це сумно не звучало. 11-та ознака – це виникнення синдрому відміни. Коли, звичайно, у тверезому стані, коли організм чомусь випадково припинив отримувати дози алкоголю, відбуваються різні нездорові поведінки з людиною. Наприклад, це вплоть до галюцинацій. На початкових стадіях це дуже поганий настрій, депресія, стрес, людина не може знайти собі місце, вона може бути навіть дуже агресивною або навпаки занурена в себе так, що здавалося, в її зараз розірве від смутку, то це також синдром відміни і буде відбуватися все гірше, гірше, гірше. Людина буде почувати себе просто розтрощеною, розірваною на частини, поки не вжиє тої нової дози алкоголю. З 1 по 5 ознаки стосується більш легкої стадії, та з 6 по 11 це вже складні запущені стадії. І це, звичайно, не з моєї голови, є статистика DSM-5, ви можете знайти її в інтернеті, почитати, це все доведено. Я просто в такому відеоформаті подаю цю інформацію, щоб вам було зручніше. До речі, статистику, що розповіла на початку відео, та цю інформацію я взяла із книжки «Для стосунків потрібно двоє» Володимира Сташишина, здається. Я нічого не скриваю, ви все можете перевірити, тому що я вважаю, що в цьому моменті, в цій темі жарти дійсно зайві. Тому що моє попереднє відео про алкозалежність на моєму каналі, здавалося б, не такому популярному, це відео набрало більше всього переглядів. Тому я і перезаснімаю його більш з розширеною інформацією, з новою інформацією в новому форматі. Далі ми з вами поговоримо про, як виникає сама залежність, як працює мозок, що змушує нас вживати алкоголь все більше, більше і більше. Алкозалежність – це хронічне, прогресуюче захворювання з можливим летальним ісходом. Тому важливо пам'ятати, що це не жарти, і з алкозалежністю потрібно працювати. Тому що наш мозок на основі позитивного підкріплення звикає вживати алкоголь і думає, що алкоголь – це добре. І я пояснюю, як же цей процес відбувається. Візьмемо кору головного мозку та підпірку. Звичайно, в нашій голові там набагато більше глибоких розподілів і так далі. Нас стосується лише кора головного мозку, яка відповідає за наше правильне і неправильне. Вона приймає рішення, як нам робити вірно, найкращим для нас чином. Вона приймає імпульси такі до дій, наміри до дій від нашого тіла, від підкірки і вирішує найкращі варіанти, вибирає із можливих варіантів найкраще для того, щоб задовольнити ту потребу, що попросило наше тіло. Підкірка – це більш інстинктивна наша частина, яка, грубо кажучи, кричить «я хочу» і мене не калише. Я сказала «я хочу», значить мені це дайте. І підкірка – це наше таке... Вона відчуває якусь потребу нашого тіла, або десь заболіла, або якусь спрагу, або голод, і відразу кричить «дай». Цей імпульс іде до кори головного мозку, і кора головного мозку вирішує, що з цим робити. Візьмемо приклад із водою. Я відчуваю спрагу, я дуже сильно хочу пити. І з мого тіла йде в підкірку. Підкірка така, йо-моє, я хочу пити, бігом кора головного мозку, прийми рішення та задовольни мою спрагу, задовольни ту мою потребу. Що робить кора головного мозку зазвичай? Вона йде, достає собі, знає, що в неї є баклажка, вода з крана, вода з калюжі, і вона, приймаючи правильне, найкраще рішення для мене, бере воду з баклажки, чисто очищену та задовольняє мою потребу. Підкірка буде же в цей момент кричати дуже сильно, що вона хоче пити ту воду. Я просто хочу дуже понятно пояснити.
зрозуміло пояснити. Ось, що буде відбуватися, якщо ніде немає води? Підкірка буде кричати: дай мені ту воду, так сильно, поки кора головного мозку не почне уходити на задній план. Тобто я не можу дати тобі води, її ніде немає. Таким чином кора головного мозку втрачає свої бали, і в такому випадку людина може випити не зовсім чисту воду. Тобто, якщо кори головного мозку не були б взагалі, ми б взагалі захотіли води, попили з калюжі, з моря, там, з океану, і взагалі було б по барабану. Також ми не можемо перенасичитися водою, тому що в цій самій підкірці є обмежена кількість води, яка такий індикатор, який нам каже: ось так води достатньо, можеш зупинитися, нам хорошо. Чого не відбувається з алкоголем? Тому що відносно недавно почався процес вживання алкоголю, і в нашому організмі він природньо не випрацьований. І я зараз поясню це, як відбувається з алкоголем. Наприклад, ви випили келих вина, у вас розв'язався язик, ви почали фліртувати з хлопцем, з дівчиною, почали почувати себе впевнено, і підкірка запам'ятовує: нам добре, ось воно позитивне підкріплення. Потім ви якось вже стався випадок, що ви перепили, ви вранці проснулися з жорстким будуном, випили келих пива і вам стало легше. Підкірка запам'ятовує: людині добре, позитивне підкріплення. Що відбувається далі? З таким регулярним повторенням підкірка запам'ятовує, що потрібно робити, аби людині стало добре, адже алкоголь асоціюється з відпочинком, розслабленням, веселощами і так далі. Тому далі у будь-яких ситуаціях, як тільки людину дожене втома і так далі, то підкірка відразу буде знати, до чого звертатися. Куди звертатися, аби зробити людині хорошо, зробити людині добре. А я ж нагадую, що підкірка, вона не знає наслідків. Підкірка працює за правилом: якщо я зараз вип'ю, то мені буде добре. І щодо алкоголю, у підкірки немає обмежень. Тобто для неї бокал вина – це добре, 2 бокала – ще круче. Тому вона і продовжує спонукати вживати алкоголь. Звичайно, ви спросите мене, де ж ділася кора головного мозку в цей момент? Коли відбувалося часто позитивне підкріплення, у негативному стані людини підкірка так сильно спонукала людину вживати, що кора головного мозку почала втрачати бали. Про ті наслідки, про які вона говорила, вже ніхто не чув. І на вихід, на перший план, виходить підкірка, тобто вона стає, грубо кажучи, вирішальною, тому що чим частіше відбувається оце позитивне підкріплення, здавалося б, як кора головного мозку може доказати підкірці, що пити це погано, якщо людині добре в цей момент. Ніякі переконання кори головного мозку не спрацюють. Тому кора головного мозку втрачає здатність до своєї головної функції поступово, звичайно, це не одного келига процес. Поступово вона втрачає свою головну функцію до прийняття рішень, найкращих рішень для людини із можливих найкращих рішень. Тому підкірка отримує більше балів і звикає до алкоголю. Далі відбувається ще більше позитивних підкріплень. Чим більше вона п'є, тим здавалося б людині краще. Прокинулося їй погано, потрібно ще як можна скоріше вжити, знову позитивне підкріплення, і так по колу. І з такою круговою взаємодією кора головного мозку взагалі відходить на задній план, і в принципі її функціональність зводиться до нуля. Саме тому це одна із основних причин, чому потрібно алкогозалежним допомагати. Чому вони самі навряд зможуть вийти з алкозалежності, тому що просто фізично там немає процесу, який би спонукав би людину зробити вихід із алкоголізму. Алкоголь
напряму впливає на наш мозок, а значить впливає і на підкірку. І з часом відбувається той процес, що чим більше, тим краще, і доза, яка задовольняла раніше, тепер вже зовсім не задовольняє, і пити хочеться все більше, більше і більше. Все починається прекрасно. Ми чувствуємо себе такими без комплексів, без ніяких проблем. Да? І це все знову ж таки створює позитивне підкріплення, аж поки ми не отямимося від того, що, ми, ви зрозуміли, алкозалежна людина, від того, що тратили все, що в нас було, покинула родина, грошей немає, все з сім'ї було винесено, да, грубо кажучи, тому що це такий трішки несвідомий процес в тому сенсі, що він відбувається під алкоголем. І відбувається така крива. Це, звичайно, поступово, не відбувається відразу. Людина буде так ось падати. Проте, коли вона буде літати, їй буде здаватися, що це завжди так буде, що це я цього хочу. І отямиться вона вже тут внизу. Саме тому і потрібно звертатися до реабілітаційних центрів, адже часто на перших етапах лікування застосовуються медикаментозні засоби, тому що людина просто фізично не може з того вибратися. І коли в організмі відбувається постійна інтоксикація алкоголем, то, знову ж таки, кора головного мозку відходить далеко на другий план, вона настільки втратила бали, що в алкогольному сп'янінні вона тут не головна. І тоді диригентом стає підкірка, яка, знову ж таки, не має міри, вона міри не має, вона думає, що про важливе тут і зараз. Якщо тут і зараз я п'ю, значить мені добре, значить я маю продовжувати пити. І тоді вона вже веде, поки не впаде уже, коли підкірка не зрозуміє, що дійсно все просто уже, що відбувається у мене в житті, то тоді вона заспокоїться, можливо, якийсь раз отрезвіє, і тоді кора головного мозку отримує трішки свій бал, і гляне, якщо гляне, да, так, на себе і подивиться, Боже, куди мене моє життя привело? І куди я привів своє життя? Ось, саме тому важливо, щоб з цими залежностями люди зверталися по добрій волі. Якщо людина по добрій волі розуміє, що в неї є проблеми з алкоголем і їй потрібна допомога, то у неї є всі шанси бути вилікуваним. Якщо за вуха притягнула вся родина, вибачте, на жаль, навряд чи все вийде. Ви можете прийти 10 реабілітаційних центрів, людина може вам наобіцяти 10 золотих гор, проте рано чи пізно вона все одно зірветься, тому що нічого з того не було по її дійсній добрій волі. Далі ми поговоримо про ті самодіагностичні запитання, які ви можете самі собі задати, аби зрозуміти, чи є у вас проблеми з алкоголем, а також я потім скажу статистику, скільки так, ні, ви будете відповідати так-ні на кожне із запитань, і яка кількість так-ні свідчить про різні ступені алкозалежності або її відсутності, звичайно. Перший симптом, з яким ми будемо працювати, це постійні думки про алкоголь. Я його вже називала раніше, тому відразу переходимо до запитань. Задайте собі питання. Чи виникають у вас думки про алкоголь у самий, здавалося б, невідповідний момент? От робите ви презентацію, спілкуєтесь з начальством, говорите з дружиною, гуляєте з дітьми. Чи хотілося вам прийняти на груди, як то кажуть, в різний час доби, вранці, в обід, там, да, ще до обіда, постійно там з їжею хочеться, да, там щось ось в такому. Наступне питання, чи очікуєте ви кінця тижня, просто як можна скоріше, щоб можна було би, так сказати, одобрено соціум, розслабитися, так, сходити в кафе чи посидіти вдома, да? Чи очікуєте ви з нетерпінням, чи створюєте ви спеціально ситуації, в яких дозволено вжити алкоголь. Да? Здавалося б, пішли з подругою випити каву буквально от після обіду, так? І потім, у нас же ж тут, там, не знаю, вівторок, давай відсвяткуємо. Да? Ось такі питання. Дайте на них собі чесну відповідь, адже я завжди повторюю, ви можете обманути будь-кого, але не себе. Наступний симптом, з яким ми працюємо, це вироботка толерантності, тобто звикання до алкоголю та збільшення дози. І перше питання, яке ви можете собі задати, чи пишалися ви тим, що вживаєте більше за інших? Чи помічали ви, що вам потрібно набагато більше алкоголю для того, щоб сп'яніти, ніж іншим? Чи дратувалися ви, коли
хтось п'є також приблизно таку саму кількість алкоголю, як і ви боялися, що вам не вистачить самому напитися. І, звичайно, проаналізуйте, чи змінилася ваша особиста доза алкоголю. Спробуйте згадати раніше, скільки вам вистачало, для того, щоб відчути розслаблення, якісь там хмарки в голові раніше і зараз. Обов'язково це дуже важливе питання. Наступний симптом, з яким ми працюємо, це вживання наодинці. І тут важливо задати собі питання, чи бувало у вас таке, що ви, по-перше, вживаєте наодинці алкоголі, чи ви п'єте за столом, коли ніхто не п'є, а ви все одно дозволяєте собі випити чарочку. Чи бувало у вас таке, що ви випиваєте додаткову чарку між тостами, коли у вас застолля, всі п'ють, а ви хочете, десь собі там одному, щоб трішки більше бахнути. Наступний симптом, з яким ми працюємо, це швидке вживання алкоголю. Коли ви намагаєтеся випити, коли хворий намагається випити як можна більше залпом, щоб скоріше догнало. І хоч в Україні, звичайно, прийнято пити горілку стопками швидко, проте візьмемо якийсь інший напій. Чи бувало у вас таке, що ви вино п'єте залпом, чи ви там якийсь інший коктейль, можливо, намагаєтеся як можна швидше в себе запхнути. Також задайте собі питання, чи бувало у вас таке, що перед тим, як йти в гості, ви випиваєте вдома чарку, аби почати раніше, щоб скоріше догнало. Звичайно, саме головне питання в цьому пункті, ви свою чарку п'єте залпом, чи випиваєте потроху. Наступний симптом, з яким ми працюємо, це вживання алкоголю як універсальні ліки. Хворому здається, що ліки – це панацея від всіх хвороб. Від стресу, від якоїсь недуги, від нервів, від життєвих неприємностей. І хворий також може вживати алкоголь перед сном, аби солодше спати. І тут задайте собі питання, чи бувало у вас таке, що вам хочеться вжити алкоголь. Це перша думка, що виникає, треба випити, коли трапилася якась неприємна ситуація. Вас чимось не задовольнили, що-то трапилося тригерне. До речі, просто такий нюанс, я не хотіла про це туди йти, але все-таки часто буває таке, що алкозалежна людина сама створює різноманітні негативні ситуації, аби потім, так сказати, заслужено випити ту склянку. Тобто, я же стресанув, хоча людина сама може і створити той стрес. І також, що п'єте ви для заспокоєння нервів, для того, аби вилікувати перелом і так далі. Наступний симптом, з яким ми працюємо, це купівля алкоголю про запас. Хворому набагато спокійніше, якщо в нього десь вдома є бар, а особливо, якщо є якась пляшка про запас, про яку ніхто не знає. Питання відповідне, чи ви купуєте алкоголь про запас. Наприклад, ви знаєте, що для вечері вам потрібно 2 бутилки вина на всіх, а ви купуєте іще там горілку водки, бо не зрозуміло, як піде віскі, і ще собі там десь заховати там якийсь лікер, або як вони там, ром, наприклад. Наступний симптом – це незапланована випивка, це тоді, звичайно, коли людина не планувала пити, зрозуміло, так, логічно, але так трапилося, що все одно банкет відбувся, скажімо так. Тоді задайте собі питання, чи бувало у вас таке, що ви планували піти там додому, а все одно залишилися з кимось там гуляти, випивати. Чи бувало у вас таке, що ви випивали більше тієї кількості, це наступне питання, чи випивали ви більше тієї кількості алкоголю, який собі встановили на початку, у тверезому стані. Знову ж таки, ви хотіли випити 1 бокал, а випили 10. І останній симптом, з яким ми працюємо, це випадання пам'яті, якісь такі прогалини в пам'яті якихось моментів під час процесу гулянки та вживання алкоголю. Звичайно, буває таке, що хворий просинається і нічого не пам'ятає. От зовсім все вибило з пам'яті. Це дуже важлива ознака. І задайте собі питання, чи бувало у вас таке, що ви прикидалися і не пам'ятали, яким чином закінчилася вся та випивка. Стоїть батарея із бутилок, і ви не пам'ятаєте, яким чином вона
спорожнилася. І, звичайно, ви не пам'ятаєте якихось моментів, ситуацій, вам друзі і оточення, да, там, з якими ви гуляли, розповідає, що з вами відбувалося, що ви витворяли, як ото кажуть, да, ну ти й даєш, а ви цього не пам'ятаєте. І так, оцінюємо результати тесту. Я сподіваюся, що на всі ці запитання ви чесно давали собі відповідь і оцінюємо ми їх за наступними ознаками. Ну, не ознаками, а оцінками. Да? 4 і більше так. Означає, що у вас точно є проблеми з алкоголем, і це точно є заклик до дії звернутися до нарколога. Проте, якщо у вас там 1, 2, ну максимум 3 ознаки так, то, скоріше за все, вам не варто переживати, але це не значить, що вам потрібно вживати далі. Це говорить про те, що ваша залежність знаходиться, так сказати, на усвідомленому рівні. І на такій стадії людина схильна сама себе переконати, хоче вона продовжувати це робити, чи дозволить вона, щоб її доза вживання збільшилася, чи дозволить вона собі там вживати щодня, а чи так і продовжить, тобто лише там при визначних подіях. До речі, до виникнення залежності, скоріше за все, є біологічні підстави. Особливо обережним потрібно бути тим людям, у яких батьки були алкозалежними, в роду взагалі хтось був закодований, да, правильно на українській, ну, закодірований, да, ну, у кого хтось там втрапляв в дуже неприємні ситуації, будучи під алкоголем, хто зривався, ловив білочку, як то кажуть, да, білу гарячку, то ці люди під особливою небезпекою, вибачаюсь. Проте, якщо у вас 1, 2, 3 ознаки, і у вас немає ще такого біологічної тяги до алкоголю, то з цим набагато легше працювати. В цілому, мої думки, я не хочу сказати, що не треба вживати алкоголь взагалі. Проте, необхідно свідомо розуміти, для чого ви це робите, з якою метою. Якщо взяти ту саму зону кору головного мозку, ця кора головного мозку сама чудово знає, як дати вам розслаблення, насолоду, релакс таким чином, аби воно не шкодило вашому тілу, адже вона відповідає за наслідки, вона здатна аналізувати наслідки в довгій перспективі. Тому кора головного мозку вміє взагалі в цілому давати вам той відпочинок, який буде нешкідливий, який буде найкращий для вас. Проте, якщо ви підкірку постійно даєте їй оце підбадьорювання, да, чи як я говорила, да, підсилюєте її дію цієї підкірки, то зона кори головного мозку уходить на другий план. Тоді, якщо у вас є асоціація, що якщо відпочинок, то це обов'язково алкоголь, звичайно, тут є стимули і інші, да, наш соціум, фільми, музика, здавалося б, що без алкоголю життя бути не може. Проте це нав'язано нам маркетинговими там, кампаніями різноманітних видів алкоголю. Це вже зовсім інше питання, навіть не хочу туди йти. Тут можна це все знати, якщо хотіте, то знати, я вам так скажу. І важливо давати корі головного мозку набагато менше балів, щоб навперед виходила кора головного мозку, і тоді у вас з'явиться шанс знайти для себе зовсім інші види відпочинку. Якщо я буду казати про себе, я знаю вже досить багато про алкозалежність, як воно влаштовано, як працює мозок. Насправді в мене в роду є схильні до алкоголізму. І алкоголіків ніколи не було, але я дійсно знаю по всім цим симптомам схильних до алкоголізму, тому я дуже обережно з цим ставлюся. Проте я дійсно хочу вам сказати про те, що чим більше я про це дізнаюсь, тим більше в мене взагалі виникає такого фізичного бажання вжити алкоголь. Тепер ми говоримо, напевно, на самий важливий момент. Родина, оточення, близькі люди та алкозалежна людина. Якщо ви відправили там, чоловіка там, або дружину на ремісію, ці реабілітаційні центри і так далі, а самі продовжуєте вживати алкоголь, то ви і станете причиною того, що ця людина знову зап'є. Тому що ніякий хворий не стримається, якщо ви там влаштовуєте кампанії, всі та хай потроху вживаєте, да, але людина рано чи пізно зірветься. Тож, якщо ви хочете, щоб ваша алкозалежна близька людина
припинила вживати, то в першу чергу це потрібно припинити робити всім. Дійсно. Так, таке буває, що взагалі не можна буде вживати алкоголь. Це якщо ви дійсно налаштовані на результат. Якщо ви налаштовані на короткострокові ідеї, то, звичайно, у вас вийде. Ви витратите купу часу, нервів, стресу, аби відправити туди людину, в той центр. Її там вилікують, очухають, вона повернеться. Вона побуде, подивиться, що, як класно ви себе там живете, вживаєте, да, все це в той людини ще воно досить свіже, звичайно, і буде дуже довго свіжим. В цілому алкозалежна людина буде залежною все життя. Вона дізнається, чи кинула вона пити лише після смерті, тому що завжди є у будь-яку секунду є ризик зірватися. Тому оцінюйте всі ризики, всі перспективи, враховуйте всі сторонні чинники та проаналізуйте, наскільки ви дійсно готові піти в це, наскільки ви дійсно налаштовані на результат. Я бажаю вам уникати всіх, щоб у вас в житті не було жодних із цих ознак і у ваших близьких людей. Сподіваюся, це відео було вам корисним. Пишіть коментарі. Просто я дуже прагну вашої активності. Будь ласка, діліться, можливо, у вас є своя інформація щодо цього. Буде дуже цікаво почитати. Бережіть собі себе, а я з вами не прощаюся. Побачимося в наступному відео.